Книга «Обережно ця книга може зробити вас багатшими». Розділ номер 6. Назва «Розвиток упевненості. Запорука успіху». Скажіть, чи ви купували коли-небудь квиток? Так, квиток на будь-який вид транспорту. Чи, можливо, на виступ артистів чи циркачів? Варіантів багато, а відповідь за вами. Звісно, кожен з нас так чи інакше придбав квиток і успішно його використав. Ви коли планували купувати квиток, навіть не сумнівались в тому, що він існує. І що його можна успішно придбати у відділеннях КАС вашого міста, або ж забронювати онлайн. Було б досить дивно, якби ми сумнівалися в існуванні квитка та можливості його придбати, коли нам потрібно було б кудись їхати. У більшості випадків така впевненість у нас формується після особистого досвіду, а саме придбання квитків, а також завдяки досвіду інших людей. Тут усе просто, але чому ж люди починають сумнівати в своєму успіхові? Чому більшість здається, навіть не спробувавши реалізувати свою ідею? Та про це ми поговоримо згодом. Ми, коли народжуємось і розвиваємось, то сприймаємо цей світ з кожним роком яскравіше. І найбільше ми довіряємо лише собі, своєму власному досвідові, котрий працює на нас. А як ми дивимося на ситуацію, в якій у нас немає практики? Правильно, йдемо до друзів або ж до знайомих, щоб отримати, бодай, якусь пораду. Можливо, вони опинялися у подібній ситуації, і кожен може розповісти про неї своїми власними словами. Адже ми – особистості, тому кожен сприймає по-своєму. І ось тут результат. У нас немає досвіду. Ми запитали в людини, нам порадили. Тут ми перед вибором – робити крок чи ні. Насправді все дуже просто. Ви можете завжди діяти з впевненістю, що ваш наступний крок буде позитивним, бо все, що зробите самі, потім зможете використати і надалі. А робити висновки зі слів інших – марна справа. Адже хтось любить один колір, а ви інший. І як чинять успішні люди? Що вони роблять в таких ситуаціях? Вони беруть і діють. Діють з впевненістю перемогти у майбутньому. Я розмовляв з багатьма людьми, котрі казали, «Так, я хочу розпочати власну справу». На питання, чи ж давно вони цього хочуть, отримав відповідь, а саме дивного напрямку. Люди хочуть мати власну справу і хочуть цього не тижнями, а роками. І тут виникає інше запитання. Чому ж ви досі нічого не розпочали, якщо так давно цього хотіли? Відповідають здебільшого. Знаєте, у мене немає часу зараз тим займатися. Це потребує багато затрат. У нашій країні це все дуже складно, наша податкова всіх стримує, тому краще я вже якось збоку. І так далі. Почувши ці відповіді, я запитав. Чи ж пробували ви розпочати власну справу? Відповідали, що звісно ні. А причина цього ні. Я зараз вам перерахував. І ось тут я попросив всіх цих людей дати відповідь на одне запитання. Та ж ви ще не пробували і навіть жодної практики не маєте, чому ж настільки впевнені, що це саме так? Більшість відповідали, що вони це знають. Від друзів, що чули від знайомих. А ті, котрі давали вам пораду, вони успішні в житті? Ні, але вони пробували. І тут все стало на свої місця. Наш діалог продовжувався, та я опишу коротко, щоб у цю книгу якомога більше вмістити корисного контенту. Отже, ці люди брали приклад з неуспішних людей, а ми говорили в попередньому розділі, що ми схожі на тих, хто поруч з нами. Схожі зарплатами, думками, впевненістю. І більшість людей думає, що все знає, а це найгірше, що може бути для саморозвитку. Уявіть, що ви прогулюєтесь парком, і у вас немає ні годинника, ні мобільного телефону. І тут назустріч біжить жінка з сумкою. Добігла до вас, раптово зупинилась і запитує. Скажіть, будь ласка, котра година? Від цього залежатиме, чи я встигну на літак. Що ви відповіли? Більшість хотіли б допомогти і почали б приблизно визначати годину. Із розрахунку час виходу з дому, плюс час прогулянки. Якщо назвати людині приблизну годину, то які шанси, що вона не повірить? У такій ситуації вона подякує і побіжить. А той, хто відповість, мовляв, вибачте, я не знаю, просто говорить правду. І ця правда є найціннішою для цієї жінки. Вона побіжить далі і знайде людину, в якої є годинник або ж мобільний телефон, і це дозволить вирішити їй, варто бігти далі чи ні. Ця історія чітко зображає тих людей, які колись пробували розпочати справу і з якоїсь причини не завершили цього. І вони скажуть вам, що й у вас не вийде. Пам'ятайте, лише впевненість, і тільки ваша впевненість, не чужа, дозволить вам отримати багато корисного досвіду. І ви побачите,
що якщо зберегти свою мрію і включити процес здійснення її впевненість, то дійдете до неї. І наскільки ви активно будете це втілювати, наскільки активно здобуватимете досвід. А люди, які думають, що все знають, не цінують чужого часу і чужих можливостей. Я виробив для себе такі правила, які є у усіх інших людей, що живуть у достатку. Я даю поради, лише позитивні, з власного досвіду, щоб на важкому шляху саморозвитку людина отримала додаткову мотивацію, адже коли прагнеш успіху, це необхідно. І якби слово «мотивація» не звучало в наших устах, якби воно не сприймалося людьми, оточенням, мотивація – це необхідність для наших дій. Мотивація – це віра в нашу ідею, віра в себе. І ми люди, ми здатні інколи її втрачати. І в більшості випадків, щоб почерпнути нової енергії, впевненості в своїх ідеях, нам потрібно багато часу. І для того, щоб це пришвидшити, була створена і написана ця книга. Обережно, ця книга може зробити вас багатшими. Тому давайте зараз я вам передам деякі функції, які допоможуть вам мати мотивацію і діяти, незважаючи на власні помилки. Давайте підсумуємо. А саме, зробимо висновки. Ви повинні бути впевнені в кожному кроці і впевнені, що він вас приведе саме до здійснення вашої мрії. Кожен сумнів – це просто витрата часу. Спробуйте занотувати отриманий досвід. Наприклад, я беру аркуш будь-якого формату, звісно, в межах розумного, і записую туди те, чого я досягнув. А під пунктами описую, що я для цього зробив, і після цього так приємно поглянути, що ж вийшло з моїх зусиль. Це як рецепт страви. Ви створили страву, і після того, як скуштували, зрозуміли, що це ідеальна страва. Рецептом її приготування варто поділитись, і ви записуєте інгредієнти, які необхідні. Так і з планом досягнення мрій. І тоді, коли людина прийде до вас, а саме за порадою, ви будете мати готовий дієвий рецепт досягнення вашої мрії. Саме це їй знадобиться найбільше. На завершення розділу зробіть собі добру послугу. Випишіть мрію, яку ви втілили, навіть якщо вона невелика. Купівля велосипеда, комп'ютер, відкриття бізнесу тощо. І опишіть, які кроки ви робили для її втілення. Побачите багато нового. Хоча суспільство вам буде постійно говорити, що це лестощі для свого его. Відкиньте цю інформацію, відкиньте цей менталітетний шаблон. Зрозумійте одне, що ви будете впевнені в своїх діях, лише тоді, коли будете бачити, що в своєму житті у вас були проекти, які ви реалізували. І немає значення, якого вони були розміру. Тому випишіть собі це, і ви побачите, наскільки ваша мотивація зросте, і наскільки ви будете готові діяти до нових досягнень. Нагадайте собі, а тоді переходьте до наступного розділу. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими».